А далі про люксове автокладовище. Середньостатистичному українцю на таку автівку потрібно заробляти півжиття. І того може не вистачити. А тут, у передмісті Дубаю, просто посеред пустелі у промзоні звалище із Феррарі, Мерседес та Ламборгіні. Тільки спорткари, елітні позашляховики. Звичайна бюджетна машина на такому цвинтарі трапляється вкрай рідко. Подейкують, що жителі Об'єднаних Арабських Еміратів не ремонтують свої автівки та після ДТП відправляють їх не у сервіси, а на такі площадки-звалище. Інколи пошкоджені авто місцеві віддають на аукціон. Практика подібних торгів більш популярна у США та Європі. Втім, тепер і тут машину перепродають за дешево або ж розбирають на деталі.